З якої країни цей додаток Кремерлі? Американський. Український. Бітрікс 24. Я думаю, російський. Російський. Стендоф 2. Америка. Кіпр. Ні, теж російський. Лумі. Український. Підписуйся, щоб знати, що обирати. Фейс еп. Видаляю. В мене український рефейс. Мепс мій і тугіс. Google Maps. І в мене. Яндекс. Gmail. Та все, що на ру закінчується погано. Перевірте і ви свої смартфони на таких паразитів. Бо користуючись російськими додатками, ми платимо агресору. Своїми даними або ж грошима через перегляд реклами в апках. Підписуйтесь, щоб не спонсорувати ворога. Дайте українську альтернативу брендам, що не вийшли з ринку Росії. Avon. Містер Скрабер. Oriflame. Бондюель. Ніжен. Чумак. Лакост. Маст хев. Став. Бершка. Домінос піца. Лап'єц. І ветерану. І челентан. І виграла Юстина. Підписуйся і обирай українське. Якої країни бренд? Конте. Українське. Італійське. Білоруський. Ветрячок. Білоруський. Білоруський. Український. Атлант. Грецький. Що це? Український. Білоруський. А цей майонез? Національні білоруські традиції. Білоруський. Український. Підписуйся, щоб знати, що обирати. По черзі називайте українські бренди одягу. Якщо немає відповіді за 10 секунд, то ти програла. І добре. Ти будеш завтра в тому, що скаже переможниця. Став. Голді. Моко. Кацуріна онлайн. Кочаровська. Тихо, не збивай мене. Інсайдер. Є такий бренд. Скажіть в коментарях, що є такий бренд. Добре, уявимо, що я фешіоніста. А, Додо Сокс. Рікі Хайп. Папая. 5, 6, 7, 8, 9. Переможець. В лижному костюмі приходять. Так круто проводити вечір з тобою і їсти попкорн з нашого холодильника. Так, а ще обирати, що подивитись, і пити напій з нашого холодильника. Замовляти це все в онлайн-доставки і оплачувати карткою з нашого холодильника і з нашого гаманця. А ми Marketing Geeks. І нам цікавий твій бренд. Хто програє, той пробить селфі з офіціантом. Добре. Добре. Хто старший? Я старший. Рошен чи Лачен? Рошен. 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 Ну, але я виграю. Бал буде і тобі, і тобі. Але, блін, ти за мною просто повторила. Джинсунюк чи Укрзалізниця? Та хай буде звук. Укрзалізниця. Їй тільки 31 рік. Порошенко чи Світоч? Порошенко. Порошенко. Він ж зробив Світоч. Ні, Рошен. Він Рошен, вибач. Зеленський чи Укрпошта? Зеленський. Укрпошта. Маруся робить селфі з офіціантом. Вгадай рекламу або заспівай на весь офіс. Корона. Ні, це Рошен. Блін! Моджо. Памулів. Давай. О, Пам. Хто програє наступну гру, сидить з намальованими вусиками. Вгадайте, хто є амбасадором бренду. Іво Бобл, Дідьо Поплавський. 1, 2, 3. Дідьо. Добре, ви вгадали. Полякова, брати Клички, Єфросініна. Єфросініна. Ярмак, Потап, Вєрка, Сердючка. 1, 2, 3. Ярмак. Ну добре, дівчата, тоді ви разом йдете до візажиста. Скоро літо, тому по черзі називайте українські марки морозива. Хто програє, той купує морозиво усім в офісі. Фані льоди. Рудь. Ескімо. Лімо. Джеларті. Три ведмеді. Біла біроза. Але то білоруське. Ні, це українське. Space Ice. Добре, це я програла. Тоді чекаємо від тебе морозиво. Мені, будь а ласка... там морозилці. Ні, не підходить, треба свіже. Будь ласка, фені льоди, лосось. Хто програє, голосно кричить з балкону. Гра називається «Хто зайвий?». Прада, Версаче, Луї Вітон. На 1, 2, 3. Прада. Луї Вітон, бо це французький бренд, а Прада і Версаче італійські. BMW, Toyota, Mercedes. На 1, 2, 3. Toyota. Бо вона японська, а BMW і Mercedes німецькі. TikTok, Insta, Facebook. На 1, 2, 3. TikTok. TikTok, бо він китайський. Програла Юстина. Знову. Давай. Підписуйся на Marketing Geeks. Хто програє, повинен зіграти пальцями на губі мелодію з відомої реклами. Так от. Який бренд зайвий? Бершка, Бевза, Сліпер. Бевза. Міленіум, Санфіл, Фереро. 1, 2, 3. Санфіл, Фереро. Фереро зайвий. Терра Інкогніта, Альпін Про, Турбат. 1, 2, 3. Альпін Про? Терра Інкогніта. Я вгадала? Підписуйся, щоб знати про українські бренди краще, ніж Маруся. Марусь, та ми запізнюємось на зустріч. Це стосовно нового продукту з нашого холодильника? Та, ходи, нам ще таксі треба взяти. Взуваю босоніжки з нашої шафи і йду. З нашої шафи, з нашого холодильника. А може бути вашого бренду?